Привіт всім! Зараз я вам покажу смирикові білі гриби. От. Звісно, я їх вже побачив. О. Вони, по-перше, смирикові смачніші. Ну і по-друге, бачите, ось там вони. Якщо не бачите. От вони там, так? Зараз я туди до них залізу. Бачите, які красавці. Красавчики які. Це називається смирикові. Вони смачні. Так, зараз їх рвемо. О. От вони. О. Бачите? От. Старі. Ось так. Це я рвав. О. Здорові. Бачите? Здорові. О. І цього рвемо. Але здорові, бачите, гарні такі. О, о, о. Корня. О. Грибницю не пошкодив. Оце викинути, воно зогниє. Грибня не буде. От. Вийду на стежку. От. О. От. Такі грибочки. От, карпатські білі грибочки. Бачите, вони ростуть в смириковому лісі. Бачите, смирека. Переважно смирека, молода смирека. От. От. От, такі грибочки. Ладно, якщо знайду, то ще включуся. Так, я включився опять. Хочу вам показати білого гриба. Бачите, під ялиночкою. От. Хто не знає місць, його не побачите. Бачите, він скритий такий, зашифрувався від листя. От, дивіться, який красавець. Такий грибочок. От. От. У нас в Карпатах їх називають весняні білі гриби. Ну, літні, чуть-чуть інші шапочки, світліші. Ну, осінні вже всі знають. От. Бачите, де він вродив. Не можна вирвати. Муки у нас здорові. Кап'ям, не можна вирвати.
сушку саме раз. Подивіться, він красавий. Красавець який. Твердий, суперовий, отакий грибочок. О, там я вже знайшов. Ух.